Всім привіт! Це Роман, і я відкрию для вас настільну гру King of Tokyo Dark Edition. Давайте знімемо плівку. Це колекційне видання, фактично, King of Tokyo. Від оригіналу воно різниться тільки, власне, оформленням. Так от ззаду бачимо весь асортимент гри, поле нарисоване, всі карточки, кубики, як воно виглядає, воно все з частковою ламінацією, перелічені всі монстри в новому дарковому оформленні. Збоку тут бачите така от накладка, вона забирається і у вас виходить от така от гарна колекційна коробочка, чисто з артом, без ніяких написів. Відкриваємо кришку. Зверху нас зустрічають от такі от стильні правила. Ціль гри, опис всіх компонентів, сетап, як власне проходить гра, кінець гри, глосарій і в кінці розписані деякі павери. Далі у нас от такі от жетончики. Як бачите, не такі, як в базовій грі, зовсім відрізняються. Хороша вирубка, немає якихось таких явних заусін. Трошки видно від там, де ніж не прорізав. Але все вичавлюється дуже-дуже легенько. Далі у нас от такі от спецпавери. Я от не пам'ятаю, щоб такі були в базовій грі. Вони на картонках. Наприклад, Tireless. На початку ходу ви отримуєте одну енергію. Або Barbs. Коли ви руляєте як мінімум дві лапи, получаєте ще одну лапу. Прикольні такі от абілки. Далі у нас іде ігрове поле, гарно проклеєне з боків, зад просто чорний, тут щось потерлось трошки, ну нічого. І в такому дарковому оформленні. Дуже класний стильний арт, не знаю наскільки там видно, але хороша така темна деталізація. Власне, підказки по тому, якщо ви кидаєте 3 одиниці чи 3 двійки, що ви ще отримуєте за захід, чи коли ви знаходитеся в Токіо або на мості. О, далі у нас отакий от органайзер. Тут кубики енергії. Бачите, на відміну від базової версії, вони не просто звичайними кубиками, а от такими от символами енергії зелененькими. Матеріал той же, але інша форма. Далі, тут у нас підставки, власне, для монстрів з логотипом Yellow. За ними йдуть ще отакі от дерев'яні жетони. Не знаю, для чого вони. Це треба буде, я так розумію, для кожного з монстрів якась лапа. А для чого вона використовується, треба буде почитати в правилах. Я щось в оригіналі теж таких лап не пам'ятаю. Тепер, власне, дашборди монстри. Отже, у нас кракен, дивіться, яке страшило. Меха-дракон. У мене фокус гуляє на камері, так що... Сайбер-бані. Алієноїд. Гігазаур. І The King.
Та, власне, аналогічні підставки. Ой, власне, павни під цю всю монстру. Далі у нас колода карток. Бачите, з таким же мрачніковим оформленням. Фокус ніяк не наведеться, зараза. Павери тут всі фактично ті самі, що в базовій грі. Наскільки мені відомо, ніяких промо тут не було спеціально. Але всі арти просто перерисовані. Такі от круті стилістиці. Власне, от такі от картки. І останнє, що у нас тут є, це кубики. Два отаких матових прозорих куба допоміжних. І, власне, шість звичайних. Вони чорні, напівпрозорі, матові, дуже приємні на дотик. Не знаю, як це описати, але її хочеться от просто гладити. І під органайзером нічого немає. Це весь контент, що був у нас в коробці. З вами був Роман і розпаковка настільної гри King of Tokyo Dark Edition.